Не спала цієї ночі Греція. Протести продовжились навіть після заходу сонця. Кількасот активістів залишалися до ранку біля будівлі державного телеканалу. Вони підтримували працівників медіа, яких три дні тому звільнив грецький уряд. Попри це, команда журналістів і далі працює, а телеканал тепер мовить в інтернеті. Медійники запевняють, саме зараз, по позбавленні державного фінансування, вони нарешті стали незалежними. З одного боку, уряд запевняє нас, що ми не приносимо користі і просто марнуємо державні кошти. З іншого, ми бачимо зворотню реакцію людей. Це доводить, що ми справді чогось варті.